Якщо це не чия страва, значить це буде наша страва тільки в томаті, в окрошку. Це вдруг, якщо хтось там буде. Я, наприклад, так і зроблю. Супер, подаємо. І вуаля. Друзі, я не знаю, ну це дуже смачно. Це просто смак дитинства, просто перфето. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс. І сьогодні ми з вами приготуємо хопку. Так у нас на Чернігівщині називається окрошка. Я думаю, всі її знаєте, у кожного свої особливі найсмачніші рецепти. Я сьогодні поділюсь своїм. Думаю, він вам сподобається і припаде так само до душі. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, донат на армію. Ну а ми починаємо. Надіюсь, ви мене ще там в коментарях не захейтили, що це запорєбрікова страва. Дивіться, я шукав, моніторив і не знайшов ніякого підтвердження, що це звідти. Можливо, це ще взагалі тягнеться з Київської Русі. Невідомо. Якщо це не чия страва, значить це буде наша страва. Я з вами поділюсь цим рецептом. Він дуже смачний. Нам потрібні ось такі інгредієнти. Це варена лікарська ковбаса, купа зелені, кріп, петрушка, зелена цибуля, огірок, редиска, гірчиця звичайна лагідна, яйця, айран та картопля. Сіль, перець по смаку. Можливо, ще по консистенції ми з вами додамо в цей раз мінеральну воду. І так, друзі, хто дивився холодник на моєму каналі? Хто відгадав загадку? Чому ніхто не писав про загадку? Який продукт варимо в солі дуже в великій кількості і ніколи не пересолимо? Напишіть в коментарях. Я думаю, що хтось має все-таки відгадати. А я зараз вам скажу те, що починаємо ми з вами приготування зварки картоплі та яєць. Звичайно, нам треба підсолити. Яйця підсолимо в великій кількості солі для того, щоб потім легше чистити. Ну і картоплю, звичайно, трошки підсолимо. Все. Ставимо поки що на великий вогонь, хай вариться, а ми будемо нарізати всі інші компоненти. Почнемо з огірка. Розрізаємо його спочатку з такими скибочками. Так. І далі, як ви вже знаєте, кубиком. Оп. Оп. І ось так пішли. Далі зробимо таку невеличку махінацію, це вже буде на подачу. Візьмемо огірок і наріжемо тоненькі ось такі слайси. Оп, оп. Ну, я думаю, так буде достатньо. І тепер кладемо це все в холодну воду. Так, давайте вже ще різанемо, що ми вже жлобимося трошки. Оп, гарненькі товсті шматочки. І тепер це у нас огірок. І візьмемо ще, давайте, редиску. Таку. І також наріжемо її тонкими слайсами. Саме головне, друзі, поставити це все в холодильник. Для того, щоб редиска зробилася упругою. Ми в ресторані, до речі, іноді так робимо на подачу, коли вона є, коли сезон. Ось такі, бачите, слайсики. Кидаємо в воду. Ось. І використовуємо на подачу. Кладемо в холодильник і поки що про нього забуваємо. Переходимо до редиски. З неї робимо такі ж самі махінації. Нарізаємо спочатку скибочками. І далі кубиком. І тут у нас кубик буде. А ну ось якраз, бачите, ось так. Оп. Ось такий кубик. І те ж саме робимо з усією редискою. З приводу м'ясної основи в хопку. Кожен кладе, що хоче. Хтось шинку, хтось курку, хтось яловичину. У мене, наприклад, дідусь взагалі з бабусею полюбляють. Ну, бабуся полюбляла, дідусь десь до зараз кладе в 76 років.
кільку в томаті, в окрошку. І я не знаю, як він то їсть, але йому подобається. Та взагалі, до речі, які у вас такі улюблені варіації в хопці або в окрошці? Також хотів сказати, у мене лікарська ковбаса, я думаю, всі здогадались, чому у мене вона в окрошці. Ну, перше, я її люблю, це така класика, знаєте. А по-друге, огляд, ви бачили на лікарську ковбасу? Дуже багато було різних варіантів цієї ковбаси, і треба її кудись пропускати. Тому сьогодні спеціально по заявках вона тут є. Давайте переходити якраз до нарізки тієї ж самої ковбаси. Нарізаємо, нічого не міняється, кубиком. Спочатку з таким слайсом, ну і далі, вже, я думаю, зрозуміло, ось так, оп. Перевернули і кубиком. Друзі, всім дякую, закрили черговий збір на 250 тисяч на пікап для ССО і відразу запускаємо новий збір на 80 тисяч для 152-ї окремої розвідроти на пускову установку для FPV-дронів. Від мене, як завжди, чудові подарунки, скоро я поділюсь їми з вами, від 100 гривень, від 1000 гривень. З вас прошу донат 1 гривня 2,5, вони дуже допоможуть пришвидшити збір та закрити його. Всім вам дякую, слава Україні! Перевіримо картопельку. Ну, картопля вже готова, можемо її охолоджувати. Ну і, звичайно, як на мене, один з найголовніших компонентів – це зелень. Чим її більше, чим вона різноманітніша, тим краще. Класика, звичайно, це кріп, петрушка, зелена цибуля. Я її також використав. Нам треба взяти тільки верхівочки. Стебла нам не потрібні. Можна їх потім висушити і десь на декор використовувати. Це вдруг, якщо хтось там буде. Я, наприклад, так і зроблю. Я їх ніколи не викидаю. І з петрушкою так само. Віточки познімали. Гілочки нам поки що не треба в цій страві. Так, коли ми листочки поперебирали, отак скручуємо все, оп, і починаємо шинкувати. Коли у нас вже все зварилось, нарізане, залишилось нам доробити по дрібниці, це у нас що, яйця. Тому давайте їх почистимо. Ось то чистяться вони гарно, нічого не приліпає, дуже непогано. Одне яйце відклали на подачу. З цими яйцями, як ви вже бачили в рецепті холодника, технологія така сама. Білочки ми наріжемо, жовтки скидаємо в чашу і будемо перебивати. Яйця нарізаємо так само кубиком. Оп, оп. І ось так перевернули. Чик, чик. З картоплею також нічого не міняється. Нарізаємо шматочками. І далі кубиками. Оп. Ось такими. Оп. Фінальний етап – це основа для окрошки. Що у нас тут? Жовтки, які ми відділили. Далі гірчиця та айран. Треба все змішати та заблендерити. Поїхали. Додаємо гірчицю. І перебиваємо. Додамо трошки мінеральної води. Додаємо сіль. Додаємо свіжомелений чорний перець. Перемішуємо. Та спробуємо. Супер, подаємо. Друзі, ну а зараз хвилинка суму. Як ви бачите, не підписаних глядачів більше, ніж підписаних, тому треба терміново то виправляти. З вас лайк, коментар, підписка, дзвіночок, поширення серед друзів. Всім вам дякую, обіймаю. Беремо потрошку кожного інгредієнта. Картоплю. Огірок. Ковбаса. Редиска. І, звичайно, зелень. Оп. І не забуваємо про білок. Далі заливаємо нашою основою. Кладемо в центр яйце. Ось так, збоку пару слайсиків
огірка і редиски. Також додаємо кріп. І вуаля! Друзі, я не знаю, ну це дуже смачно. Це просто смак дитинства. Айран дає таку сольоність, кислинку. Просто перфетто. Мінеральна вода, дивіться, якщо айран такий більш рідкіший, взагалі вона не потрібна, тим паче, що айран трошки ще підгазований. Я додав, бо я люблю такі, знаєте, щоб ріденька, холоденька, тим паче, що мінеральна вода була просто з холодильника. Ви дивіться на свій смак. Ось така варіація. Приготуйте, пишіть в коментарях, як вам, що б хотіли, щоб я приготував в наступних випусках. Подивіться відео, які от тут всюди повибивають. Ну а я буду з вами прощатись, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.